Неодноразово наш канал висвітлював проблему стану доріг на Міжгірщині та Воловеччині. Хоч частково тут відновлювали шляхи латаючи ями, але на капітальний ремонт значних коштів не виділяли. Все ж, за інформацією Закарпатського облавтодору, невдовзі тут розпочнуть наймасштабніше відновлення траси за останні десятиліття. Автодорогу Нижні Ворота Воловець Міжгір'я ремонтуватимуть турки за 411 мільйонів гривень. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області за результатами тендеру 30 серпня замовила ремонт дороги протяжністю 44 кілометри у турецької компанії ТОВ «Honor Construction International». До 2018 року роботи мають завершити. Вартість ремонту становить у середньому 9 мільйонів гривень за кілометр, у той час як закарпатські підрядники ремонтують дорогу набагато дешевше. Але турецька фірма має за ці кошти не тільки відремонтувати дорожнє полотно, а й виконати підготовчі роботи і поперечний дренаж, водопропускні труби, крайкові лотки, тротуари, заїзні кишені на зупинки, з'їзди і мости, встановити габіонові ящики, укріпити узбіччя, встановити огородження і знаки, нанести розмітку. Турецька фірма «Honor», вона виграла цей тендер. Вони вже в Воловці знайшли собі площадку і монтують завод асфальтобетонний нового покоління, який буде давати 260 тонн одну за одну годину. І приступають через, буквально там обіцяли через недільку, приступають до роботи. За словами голови селища Воловець, у межах якого по проекту передбачений ремонт 4 кілометрів дороги, турецька фірма досить потужна і оперативна. Перший їх крок – це будівництво асфальтного заводу. Він знаходиться на нашому перевалі також Мончил, який веде на газокомпресорну станцію. Асфальтний завод майже вже завершено. Проблеми вони тільки мають із електропостачанням. Ну, але це вже вирішується на Закарпаття обленерго. Ну, здається, з дня на день вже їм підключать туди електрику. За два тижні після виграшу тендеру фірма встигла збудувати асфальтний завод і вже розпочала зведення бетонного на тому ж перевалі Мончел у Воловці. По проекту у них передбачається, це 15 сантиметрів, перший шар – це бетонне покриття, потім 6 сантиметрів вони ставлять крупнозернистий асфальт і на нього 5 сантиметрів дрібнозернистого асфальту. Отже, до, мені здається, 26 сантиметрів загальна товщина покриття. До того ж, підрядник дає гарантію на свою роботу. Наприклад, на цементобетонне покриття – 8 років, на асфальтобетонне – 3. До кінця року за сприятливих погодних умов фірма обіцяє завершити ремонт дороги від Нижніх Воріт до Воловця. У напрямку Міжгір'я працюватимуть наступного року. Вони виграли у нас ще два тендери по дорозі Самбір-Ужгород по дорозі. Це перевал Узоцький, там 4 кілометри. Вони теж хочуть його зробити цього року. І від Ужгорода до Перечина. Там виграли тендер теж хочуть приступити цього року до будівництва. Тож, коли розпочнуть капітальне відновлення доріг і скільки встигнуть виконати ще цього року, залежить від погодних умов.